така звичний для багатьох старий академічний корпус, на щастя, отримав кошти на реставрацію. 400 років будівля простояла, і ми хочемо, щоб вона служила ще як мінімум 400 років. І запрошувала нас всіх разом, але найближчі 4 роки корпус білий, повз який ви проходили, корпус наш староакадемічний, справді на реставрації. Але мені здається, що Могилянка, де би не проводила цю конференцію, стіни важливі, але головне – ця атмосфера, яку ви приносите, шановні колеги, тому що кожен із нас щодня, проходячи на роботу, займається операційними справами, вариться у власному зубу, як то кажуть, і інколи, або дуже часто, незважаючи на те, що сьогодні соцмережі існують, важливі спілкування, але живого спілкування ніхто не заміняє. Тому така наукова комунікація, яка відбувається у нас тут, і академічна, і людська, і професійна, і будь-яка, такої комунікації бракує, і ми дуже вдячні всім, що ви приїжджаєте, приходите, знаходите можливість виділити ці 2 дні в вашому напруженому професійному житті для того, щоб поспілкуватися разом, подумати про майбутнє і поділитися, звичайно, досвідом. Я хочу ще раз нагадати, що ми починаємо працювати і за програмою, чи всі спікери скинули свої презентації, принаймні перша частина є. І я вже подякувала пану Дем'яну, тому що ми будемо говорити справді впродовж цих 2 днів про гармонію. Про гармонію цього симфонічного оркестру, який інколи, здається, що грає дуже різну музику. І взагалі хтось грає, а хтось байдикує, а хтось чекає, поки буде грати хтось інший. І тому поговоримо трошки про зазначимо ті речі, про які ми будемо говорити впродовж цих 2 днів, але дискусія не припиняється, тому що, говорячи сьогодні про наукометрію, вже немає сенсу повторювати ту абетку, ті пропускні істини, про які ми говорили, можливо, ще 3 роки назад. Сьогодні немає необхідності говорити про те, що бібліотеки, університетські бібліотеки вбудовуються в сам процес цифрових досліджень і не тільки забезпечують інформаційну підтримку дослідникам, але роблять дуже багато речей. Ми сьогодні говоримо про те, що університети знаходяться на етапі величезних викликів, глобальних, регіональних, національних, у статусі національного університету, у статусі дослідницького університету, в будові європейський простір і так далі. Зазначимо основні речі, які трапилися або зовсім недавно, або впродовж цього року, які ми не зустрічалися. І це є такі засадничі речі, про які ми можемо сьогодні не згадати. Січень місяць цього року уряд схвалює концепцію розвитку цифрової економіки суспільства на 18-20 роки. І в цій концепції чи не вперше на державному рівні. Про цифрову науку ми починали говорити, і тема відкритої науки звучала, зокрема, чи не вперше на рівні академічному тут, в цих стінах, трошки вище. На цій конференції компанії економічної, але вже на рівні держави, в державному документі зафіксовані речі, які пов'язані з цифровою наукою, з відкритою наукою, з відкритими даними, з громадянською наукою, і ми будемо мати про це доповідь, я розбачила пана Володимира, і ми про це теж поговоримо. Зовсім недавно, кілька днів тому, дорожня карта інтеграції української науки в Європу, яка також підтверджує інтенцію, тенденцію українського державотворення на шляху до європейського освітнього наукового простору і, зокрема, у створенні відкритої науки, відкритих даних. Ми почали говорити зовсім недавно, але вже не те, що
запізнилися, але треба дуже швидко бігти, щоб наздогнати цей тренд відкритої науки і допомогти нашим дослідникам, вірніше, вбудуватися в сам процес наукових досліджень і забезпечити те, що ми називаємо управління даними дослідження. Адже це сьогодні вимога всіх проєктів Європейського Союзу, багатьох інших фундаторів і грантодавців. Це сьогодні потреба і вимога української держави. За останній рік ми маємо Web of Science з фокус, що називається, в кожній хаті. Да? Університети отримали передплату через державний бюджет України, чи то до фокусу, чи то до Web of Science, чи до обох продуктів одночасно. Що це нам дало? МОН впевнений, що українські науковці вп'ятеро частіше користуються цими ресурсами після того, як МОН перекладила доступ до баз даних. Для багатьох незрозуміло, п'ятеро порівняно з яким роком. З 1913-м так на 100% більше стало користуватися більше. Якщо порівняно з початком 21 століття, ну, власне кажучи, журналісти інколи є незбагненні люди, але справді пошукових запитів, відкрили доступ, і пошукових запитів стало значно більше. Ми говоримо про те, що наші дослідники звертаються до цих ресурсів і продуктів. Можливо, не так активно, як би нам хотілося, але ми впевнені, що без цих ресурсів ніхто не може жити, але неодноразово говорили МОН, що не тільки Web of Science, не з фокусом живе сьогодні дослідник, що варто подумати про наукову продукцію, наукові повнотекстові ресурси, такі як Інститут інженерів електрики, журнали Шпрінгер, Кембридж, Оксфорд і так далі. Але починаємо ось цього. Знакометричний клас і знову ж таки кидають можливість осягнути дослідникам, що відбувається в царині їхньої тематики наукових досліджень. Більше трошки користуються з фокусом, ну і трошки менше Web of Science, але це не означає, ми абсолютно жодним чином не порівнюємо краще чи гірше база даних. Два роки назад ми дискутували тут з Денисом Солов'яненком, який заявив про те, що в Україні стало багато з фокусу, але при цьому науки ані трохи не побільшало. Давайте про це теж поговоримо в наступні два дні, принаймні. Але ми бачимо, що кількість публікацій справді зростає. МОН вимагає, університети вимагають від дослідників, МОН вимагає від університетів, університети від дослідників. Дослідники загнані в кут цієї гонки за науково-метричними показниками. Кількість, звичайно, зростає. І ми говоримо, що то в галузей, дякую пані Олені Фанковій, це які слайди звіту до МОНу. Ми говоримо про топ 10 галузей знань за кількістю публікацій, за даними Інсайт, і вони все ще лежать в площині технічних, інженерних, природничих наук, як ми їх називаємо. Але давайте подивимося, що топ 10 галузей знань за нормалізованими показниками, а ми з вами розуміємо, що маємо мати до діла лише з нормалізованими показниками. Не можна порівнювати фізики і логіки так скопом і ділити кількість на 100. І ми говоримо, що топ-10 галузей за нормалізованими показниками, що де опубліковано щонайменше 10 робіт українських вчених, на першому місці несподівано для нас, але це релігія, це суспільна дисципліна. Ми говоримо про те, що з'являється, є медичні дисципліни, але подивіться, в галузі менеджменту, в галузі екології Україна присутня на світовій економічній сцені через публікації трошки в інших галузях. Ми втомлюємося і не втомлюємося повторювати, що не тільки індекс гірше, і не лише кількісні показники, і не інвакт-фактором тільки живуть університети. Ми говоримо про те, що варто брати до уваги всі нормалізовані показники. І ми говоримо про те, що не тільки кількість публікацій, і не стільки кількість публікацій характеризують наш рух до світової академії, а якість. Якість, яка вимірювана через кількістю, через перегляди. Маємо сьогодні таку можливість, є альтометричні способи вимірювати кількість переглядів, завантажень, обговорень і так далі, і кількість цитувань. Знову дякуючи пані Ірині Тихонковій і компанії Clarivate Analytics і її продукту Insight, ми бачимо, що кількість статей, обраних в НСЕ, тут є 6 університетів,
Презентація, як завжди, буде розміщена, тобто можете порівняти. Справді зростає, кількість зростає, але ось їхня якість, кількість цитувань в всіх університетах практично, вона спадає. Публікуємося більше, цитують нас менше, знають нас менше. Чи це те, чого ми хотіли досягти? У кожного дослідження є багато цілей, і оцінювати його цінність було б правильно за множиною критеріїв. Ця теза звучить в професійних розмовах академічних і професійних різних інституцій, і ми цю тезу палко підтримуємо. І наш дослідник, який загнаний уж ось такий цикл, коли потрібно було лише публікуватися або померти, публікуватися в журналах з високим імпактом, а тепер з'явилося публікувати часто в журналах з високим імпактом, і, можливо, тебе не б'ють, так? В університеті, на рівні МОНу і так далі. Ми говоримо про фейк, про зростання фейкових журналів, ринок, ринкові закони ніхто не відміняв. Попит породжує пропозицію, і щодня, я не помилююся, але щодня приходять запрошення опублікуватися в журналах, які індексуються в Scopus, Web of Science, в Парижі, в ЕССН, в Ульбіху, іде завгодно, на весь світ. І це є фейкові журнали, це є фейкові видавництва, і це є компанії, які заробляють гроші. Ну, чарівна пропозиція, зимова казка, да, коштувала 1500, зараз всього 1250 доларів. І дослідник, якому треба захистити роботу, дисертацію свою, а також підтвердити статус або вченого звання, дуже часто вважає, що це окей, що це потрібно зробити, інакше він не досягне успіху професійного, академічного. Нарешті МОН помітило, що існують фейкові журнали, і зовсім кілька тижнів, можливо, назад розіслала всім проректорам з науки. Увага, зверніть увагу, знаєте, що існують фейкові журнали, і, будь ласка, повідомляйте своїх вчених про це. На сайті МОН опубліковано порівняння двох фейкових журналів. І слава Богу, що існують інші способи оприлюднення інформації, поділу інформації, слава Богу, що існують університетські бібліотеки, які допомагають дослідникам перевірити, куди ж посилати свою статтю перед тим, як послати. Це відбувається. Ми тішимося тим, що сьогодні від розмови ми підійшли до справжніх дій і говоримо не тільки про відкриту науку, не тільки про відкритий доступ, ми говоримо про відкриті дані, ми говоримо про відкриту освіту. Проєкт «Прометеус», проєкт «Відкритий університет Майдану», проєкти, які присутні від багатьох університетів з масованими курсами, онлайн-курсами. Ми говоримо про електронне урядування, і сьогодні передостанній день подачі електронних декларацій. Будь ласка, також ви можете долучитися до інформування того, як працюють наші чиновники на всіх рівнях. Слава Богу, ми почали не тільки говорити, а використовувати відкриті ліцензії Creative Commons в різних галузях, не тільки в академічних, і це теж добре. Ми говоримо про відкриту науку і про ті вимоги, які сьогодні не тільки до тих, хто хоче виграти або отримати європейський грант, але вже і державний грант. Ми говоримо про рух, невпинний рух, який я дуже вітаю, рух використання програмних продуктів з відкритим кодом. І ми це, бібліотекарі це знають на прикладі D-Space, або Reprint, або будь-якого ПЗ, який забезпечує роботу інституційного університету. І це сьогодні від слів переходить до діла. І ми будемо чути сьогодні доповідь про національний академічний репозиторій, національний репозиторій академічних текстів. І ми говоримо про те, що з 2016 року за постановою Кабміну, за розпорядженням Кабміну України створено, як вважається, але, як бачимо, сьогодні з багатьох повідомлень, що встановлення репозиторію лише відбувається. Допоможіть робочим, створено регламент, опубліковано монографію, створено регламент, створено порядок, створено положення, працює робоча група. Не все так швидко, як хотілося б значно швидше. Допоможіть робочій групі своїми порадами, коментарями,
щодо майданчику репозитарію, щодо політики його наповнення, існування, продовження і так далі. На жаль, репозитарій в світогляді громади як найчастіше асоціюється лише з тим, що там хтось буде щось перевіряти на плагіат. Так, відкритий доступ сам убезпечує від плагіату. І не можна напряму підв'язати програмку і потім там перевіряти вже в академічному репозитарії на плагіат академічні тексти або політроботи студентів. Це відбувається поєднання двох цілей, двох фокусів, від цього весь фокус розвивається. Побажаємо успіху репозитарію, робочій групі і сподіваємося, що на наступній конференції будемо мати вже інформацію про те, як він працює, які політики оприлюднено. Цифрова гуманітаристика. Ми тішимося. Природничники давно протарували собі шлях в академічній публікаційній простір. Наша гуманітаристика, наші соціально-гуманітарні науки, на жаль, мали інші критерії оцінювання якості публікаційної активності, ефективності розповсюдження інформації. В основному через національні журнали. І навіть не через журнали, а через монографії. В площині гуманітаристики дуже багато речей відбувається через публікацію монографії, через інші види і способи оприлюднення інформації. Сьогодні вони загнані в той самий кут і поставлені в ті ж умови, як і хіміки, і біологи, і медики, і це не дуже правильно. Розвивається цифрова гуманітаристика. Допоможіть вашим вченим також будуватися в цифровий простір. Розвиваються соціальні застосунки вебу, сьогодні їх понад 600, ми про це багато говорили, вже мабуть понад 1000 різних соціальних застосунків, які допомагають, сприяють досліднику, студенту, аспіранту, вченому на всіх циклах його дослідження. Від пошуку інформації до створення статті, до пошуку, де її опублікувати. Також допомагайте вашим дослідникам, хоча б розказати, що такі застосунки існують і з ними треба працювати. МОН також сприяє, і це теж дуже позитивно, почався конкурс, вірніше, дедлайн вже пройшов, і можливо в цьому залі, я сподіваюся, є майбутні переможці цього конкурсу. По наукометричним показникам, по аналізу діяльності українських дослідників наукових установ за наукометричними, бібліометричними і іншими показниками. Такий конкурс організовує відповідно бібліотека і інститут за розпорядженням МОН, але в робочій групі є важливі експерти і дуже скоро ми побачимо, що такий конкурс, які проєкти він приніс. Ми також тішимося тим, що державні люди, державні службовці на рівні Міністерства освіти вже теж говорять про те, що аналіз показників наукометрії – це не просто міряння індексами Гірша, що можна і потрібно робити на основі наукометрії глибинні висновки, глибинні прогнози. Ще один тренд, який зараз палково-гаряче обговорюється – перелік наукових фахових видань. Що робити з нашими бурзілками або не бурзілками, як з ними далі бути. Могилянка – три категорії А, Б, В, найвищий, середній і смітниковий Л, який може їх зчезнути, або право університету його далі надавати, право будь-якої людини. Ми тішимося нарешті, що МОН помітило важливість і глибину проблеми в існуванні накопиченні кількості журналів, але невідповідності якості і невідповідності міжнародним стандартам. Ми говорили про Могилянський протокол до наукових журналів кілька років назад. Ми говорили про ті проекти, які просувають кращі експертизи, світового рівня експертизи, проєкт «Українські наукові журнали», проєкт професора Кузьменка, про який я буду говорити, багато інших проєктів. Але, нарешті, крок зроблено. Україна почистить, скажімо, свої журнали, поділить їх на три категорії. І знову тут не обійшлося без ляпів, тому що проєкт багато обговорювався, вилизувався на всіх експертних рівнях, але коли дійшло до діла, коли він був опублікований, то якогось для чогось сюди доплили класифікацію School for Social Economics нам до відома і
головним редакторам до головного болю про те, що рецензії, підписані цифровим підписом, мають зберігатись в редакції не менше 3 років. Що з ними робити? А якщо це OGS вбудована рецензія, друкувати, зберігати, а які механізми перевірки? Чи не може входити до складу не більше 3 редакційних рад? Починається полювання за професорами, за дослідниками високого рівня. Але з іншого боку, чому професора, чому дослідника обмежують в його праві бути членом стількох редколегій, скільки він хоче бути, скільки він може виділити часу, ресурсів і свого розуму для того, щоб рецензувати або бути в управлінні журналу. Ну і давня теза, інтрига, яку міністерство зберігає впродовж багатьох років, це так звані інші наукометричні бази, визнані МОН. І от за цим іншим завжди стоїть те, що сюди ми не знаємо, чи сюди потрапить індекс Коперникуса або РІНС, ми не знаємо, чи сюди потрапить китайський індекс цитування або корейський індекс цитування. Що прийде в голову чиновника МОН або, скоріше, тим, хто буде приймати або не приймати рішення щодо таких журналів. Тому це все дуже дискутивно. Ну, з'являється, звичайно, багато, знову ж таки, ринок породжує пропозицію, з'являються послуги. Переводимо журнали з категорії Б в категорію А, з категорії Б в категорію Б. Надамо вам ЕСЕСР за дуже пристойні гроші і так далі. Це було б добре, якщо б держава взялася тільки почистити смітникові журнали або журнали, ну, скажімо так, низької якості. Але все це впливає на рейтинг університету, на його статус національного або дослідницького. Все це впливає на отримання дослідником вченого звання на ступеню, а отже на його фінансування, на його професійну кар'єру. Все це впливає сьогодні на фінансування, а отже враховується при оцінці конкурсів науково-дослідних робіт. Тобто можна було б не зважати, хай Україна розвиває хороші журнали, хай вони будуть відповідати міжнародним стандартам. Але багато речей, які незрозумілі, і основна з них, хто і як забезпечить моніторинг. Хто буде відслідковувати, що такі систематичні публікації матеріалів, які не містять нових наукових результатів? Що означає стаття, яка не містить наукових результатів? Скільки відсотків може бути там повторено, не повторено? Якщо один раз не містить наукових результатів, це ж не систематичне порушення, ну і так далі, багато є. В світі є така функція, як громадянська наука або громадянське перерев'ю. І в Україні це був би вихід, тобто в статті, які публікуються в відкритому доступі, мають мати, десь має бути площадка, яка обговорює якість такої статті не тільки в соцмережах, але на професійному рівні з рецензуванням, з посиланнями, з відповідними застосунками для роботи. Статус національного дослідницького – ще один виклик, і не тільки виклик, тому що це сьогодні реалії. Проведення державної атестації вищих навчальних закладів у частині наукової роботи має дуже благу мету і хороші цілі, але зверніть увагу на виділене червоним. Знову хтось там збирається оцінювати університети за рівнем публікаційної активності з використанням наукометричних показників, які використовуються в міжнародній системі експертизи. Індекс цитування, індекс Хірша, інфакт фактор. Ми про це вже говорили. Статус національного має багато різних показників. Хороших чи поганих, давайте дискутувати окремо. Порівняльних, порівнянні з чим. Це теж окрема тема для розмови, але також містить блок питань, пов'язаних з оцінкою наукометричних показників. І ось тут є, на наш погляд, дуже абсурдні питання і абсурдні позиції, які вимагають університет зібрати докупи всі індекси Хірша дослідників, поділити їх на 100. Або зібрати кількість публікацій, кількість інформації про працівників, які мають не менше 5 наукових публікацій, і теж поділити їх на 100. Тут знову звучить ця чарівна фраза інших наукометричних баз, визнаних МОН, і знову ми ніколи не знаємо, що прийде в голову, як це все рахувати.
Тут знову звучить не Web of Science Core Collection, тут знову звучить Web of Science, і це означає, що для тих, хто не буде уточнювати свої показники в інших базах, може їх включити. Що таке нульовий коефіцієнт впливовості, як його оцінювати, окрім відомих нам інструментів, і що мало на увазі міністерство, теж ніхто не знає. Ну і знову ж таки пропонується просто поділити ці журнали на кількість спеціальностей, з яких здійснюється підготовка до вищої вищої освіти. Інколи хочеться ось так от запитати міністерство, що ви хочете, що вам потрібно на їхні відповіді, що у вас із компасом, що у вас із Web of Science. Ну і на завершення, про гармонію. Є такий давній анекдот, який, можливо, багато хто знає, про те, як чиновника Міністерства культури послали перевіряти концертну діяльність. І він потрапив на концерт незавершеної симфонії номер 8 відомої Шуберта. Його звіт складався з таких позицій. Впродовж тривалого часу чотири музиканти, що грали на обоях, нічим не були зайняті. Їх потрібно скоротити, їхні роботи розподілити серед усього оркестру. Чи не звучить це у нас, наприклад, 5 національних бібліотек, нам їх потрібно, 10-40 репозитаріїв, багато об'єктів, багато суб'єктів, які мають різні точки зору, давайте ми їх поскорочимо. 40 скрипок виконували одну і ту ж саму мелодію. Чи не забагато у вас національних університетів, каже держава, чи давайте ми їх поскорочимо, вони ж виконують ту ж саму мелодію. Це не потрібне дублювання, їх потрібно скоротити. Якщо потрібно більш голосне звучання, можна використати електронний підсилювач. Динамік і все в порядку. Нема жодної користі в повторенні на рушках мелодії, яка вже прозвучала у виконанні струн.